Харчів першочергового попиту у ужгородських магазинах і супермаркетах вистачає, дефіциту немає. Ціни зросли в середньому на 15-20%. І це попри те, що Ужгород перенасичений біженцями. Навантаження на всі служби міста суттєво зросло, але наразі справляються. Ціни на продукти першої необхідності під контролем держави. Хліб житньо-пшеничний, батон, крупа гречена, цукор, пісок, борошно-пшеничний вищого гатунку, макаронні вироби вітчизняного виробництва, вермішель з борошно-пшеничного вищого гатунку, молоко пастеризоване жирністю 2,5% у плівці, олія соняшникова, яйця курячі категорії С1 тільки, птиця, тушка куряча та масло вершкове жирністю 72,5%. На ці товари з урахуванням усіх рекламних, маркетингових, логістичних послуг запроваджено регулювання торговельної надбавки в розмірі 10%. Всі інші товари, на них роздрібні ціни формуються в режимі вільного ціноутворення. Стосовно ситуації з ліками, перебої у постачанні медикаментів пов'язані з бойовими діями на територіях, де розміщені українські фармацевтичні заводи та склади, а також підвищення попиту під час війни. Потрібні ліки я знайшла. То, що мені треба, і це не такі доволі сносні. Дефіцит, як і був, коли, а так, то такого ще є. Ну, то, що мені треба було, все є. Сердечні є, обезболюючі є. Ну, я доволі. Ліки подорожчали, як то кажуть, але ну, це таке життя. Не все є, що потрібно. Йодосену нема, допустимо, йодених препаратів зовсім нема. Нема зеленки, нема бинтів. Тобто такі якісь речі, а такі інші ліки є. Корвалола нема, чогось нема, отаких, таких дрібних, знаєте, що ну, в таких екстрених випадках, які потрібно старшим людям, оцього нема. Ну, більше, ніж на 10%, більше. Більше, особливо на імпортні препарати. Ціни на ліки зросли в середньому на 10-15%, хоча фіксують випадки завищення ціни удвічі, а то й більше, на популярні медикаменти. Але це поодинокі явища. Попри те, що Міністерство охорони здоров'я збільшило на 25% закупівлі ліків для західних регіонів через наплив переселенців, у дефіциті препарати для пацієнтів на замісній терапії, діалізі, онкохворих. Попит є, як скажемо, здоровий, так і нездоровий. Здоровий попит – це люди, Міністерство охорони здоров'я спростило процедуру. Тобто, перше, можна виписувати не електронні рецепти, тому що ми знаємо, що зараз електронна система не працює всюди ідеально. Другий варіант, тобто це на паперових рецептах. Інший – це не прив'язка вже до сімейного свого лікаря, тому що ми розуміємо, що людина, яка пішла з Харкова, з Донецька чи іншого регіону, зараз свого лікаря не знайде, і наші лікарі це активно робили, виписували рецепти, і люди могли отварити. Нездоровий – це коли люди в хаосі, чи треба, чи не треба, скуповують ліки, препарати першої необхідності. Попит на інсулін теж зріс. Це питання на особливому контролі уряду та обласної влади. Якщо за інсулін треба було доплачувати раніше, зараз безкоштовно, тобто за наявності рецепта. Допомагають з інсуліном і сусідні країни. Його доставляють до сімейних лікарів чи у аптеки, а далі видають за потреби. Варто додати, чимало препаратів мають аналоги. Тому варто звертатися до лікаря, аби підібрав вам замінник і дозу. Також не потрібно робити запас ліків наперед, це веде до дефіциту. Запас ліків у лікарнях на рівні 30%. У Закарпатті, порівняно з іншими регіонами, ситуація із забезпеченням медикаментів нормальна. Стосовно палива, тут без ажіотажу, хоча з невеликими чергами за скрапленим газом. Черги є, але я заправляюся скоро зранку. Я в 6 іду на роботу, так одразу заправляюся, тоді черг нема. 43,92. Дорого. Черги на заправках є, ціни на бензин ну, від 42 до 47 гривень за літр, ну, на який, смотря на який заправці. Ну і більшість, саме велика черга – це на газ Бутан, котрий, опять же, в 20-35 десь так, в таких пределах. В даний момент його спинити, ну, ажіотаж є, бо дуже багато переселенців теж на машинах їздять, і тому є і ажіотаж. 92 та 95 бензин по 42-47 гривень за літр відповідно, дизель по 44-45, а газ можна купити за 24-25 гривень. Такі середні ціни наразі в Ужгороді.
Це пов'язано з підвищенням попиту, адже чимало переселенців приїхали на власних авто. Заправляти також треба і волонтерів, що возять допомогу, як із-за кордону до нас, так і звідси на передову. Павло також сьогодні піднімав керівник військової адміністрації, зараз займаються цим питанням щодо поставки за кордон, тому що ми знаємо, уряд відмінив акцизний збір і ПДВ на імпорт палива. Ну, але є, то, є десь зараз і питання щодо наявності пального і за кордон, тому що знаємо, що вартість нафти піднялася, відповідно піднялася нафті, вартість пального. Ну, ці питання вирішуються. Десь було трошки по черзі стояли на заправках, де питання був скраплений газ. А з пальним, в принципі, пальне, в принципі, є різних марок по-різному. Паливо при ввезенні на митну територію України буде розмитнюватися вже по нижчим ставкам. І це дасть можливість знизити вартість палива на АЗС. На сьогодні паливо у нас на території Закарпаття є достатньо в резервах для того, щоб його це оператор сам визначає, як його продавати. І навіть якщо немає на табло цінника на простий 95, все одно вони його продають відповідно там до обмежень на деяких заправках. Ціни на паливо зростати не будуть, запевнив голова Закарпатської ОВА. Запас украй достатній. Резерв буде задіяний за необхідності. Умови відпуску пального встановлюються на рівні мережі. Також ведуться перемовини з країнами-сусідками, а також з балтійськими та іншими державами про сприяння. Крім того, уряд встановив додаткові податкові стимули для підтримки бізнесу під час війни. Серед них – скасування оподаткування пального та запровадження пільгового режиму для підприємців. Мова про 2% від обороту. Один із законів стосувався зняття акцизів та ПДВ із паливно-мастильних матеріалів з метою зниження цін. З метою забезпечення цінової стабільності в державі в умовах воєнного стану була прийнята постанова від 6 березня 2022 року. І на період воєнного стану введено указом президента про введення воєнного стану в Україні. Підключені всі наші представники з Держпродспоживслужби Закарпатської області до моніторингів в перевірках. Створено 15 моніторингових груп, які працюють в кожній територіальній громаді, в кожному районі, які знаходяться в Закарпатській області. Тож без паніки гуманітарної кризи не буде, запевнили очільники обласного центру та краю. Постачання товарів першої необхідності та ціни на них під контролем уряду та обласної влади.